50 тисяч гривень з бюджету Ужгорода виділять сім'ям загиблих героїв, що полягли за Україну через вторгнення Росії, без зволікань та бюрократичних процедур. Таке рішення прийняли депутати Ужгородської міської ради на позачерговій сесії. Надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих воїнів. Це вже сьогодні вся інформація у нас є зібрана. Ми знаємо родини загиблих. Єдине, що буде питання, запитати, кому конкретно ці гроші на картковий рахунок перерахувати. Офіційно ми похоронили 6 наших громадян на кладовищі на Кальварії. Ми дозволили поховання наших героїв на кладовищі Кальварія. І ми готові до будь-якого розвитку подій. Тому ми збільшили суму коштів на отримання цього комунального підприємства саме для цього виду діяльності. Низка затверджених рішень стосувалася організації перебування вимушених переселенців в Ужгороді. Це житло, харчування, прання білизни, вивозу побутового сміття, охорони приміщень, компенсації паливно-мастильних матеріалів усім перевізникам, що транспортували біженців. Зараз управління соціального захисту проводить реєстрацію цих громадян для того, щоб підтвердити статус тимчасово переміщених осіб, для того, щоб вони також змогли отримати ці суми, які зараз уряд наш прийняв. Це там 2 тисячі, 3 тисячі, 480 тисяч. Це і комунальні платежі, це просто разова матеріальна допомога. Паралельно ведуть облік громадян, яких можна залучити до роботи в Ужгороді. Крім того, депутати ініціювали створити робочу групу з підприємців щодо переносу і організації бізнесу в місті. Наразі понад 100 заявок зареєстровано у міськраді. Долучити планують також юристів, аби все було в правовому полі. З приводу долучення до депутатів, спілкувалися, зверталася міська рада до Кабміну. Згідно з даними там операторів синітового зв'язку, який фіксує, да, значить, сім-карточки, які включені там на території міста Ужгорода, і там, можливо, з якоюсь покидкою, зараз вже не 120 тисяч населення, а порядка 200 тисяч чоловік, 250 тисяч чоловік. У нас іде вилучення податкового середини за того, що у нас раніше було населення менше, ніж 40%. Можливо, давайте ми сесію дамо протокольне доручення звернутися до терміну. Нехай зробить якийсь тимчасовий порядок реєстрації цих людей, тому що навантаження на інфраструктуру, навантаження на місто значно зросло не тільки по сміттю, але й по іншим статтям. Так? І нехай тоді Кабмін постановою робить якийсь тимчасовий порядок реєстрації цих людей, щоб ці вилучення не йшли, тому що завтра це все ляже не тільки там на питання сміття, але й на каналізацію, на зношеність доріг і так далі. Одне з сесійних рішень стосувалося партії «Опозиційна платформа за життя». Фракція припинила своє існування в Ужгородській міській раді. Натомість поступила заява про створення депутатської групи «Рідний край». Депутати підтримали це рішення.